Інформаційний день на п'ятому каналі. Вітаю вас в студії. Працює Ярина Матвіїв. Підсумовуємо результати місцевих виборів. Львів'яни вибрали собі старого нового мера чи нового старого. Знову Андрій Садовий очолить місто і без малого вже буде залишатися мером фактично 20 років, якщо добуде до кінця своєї каденції. Про особливості цієї мерської кампанії ми будемо говорити з нашим гостем. В нашій студії експерт Юрій Ситник, співзасновник громадської організації «Великий Львів». Пане Юрію, вітаю вас, раді бачити в нашій студії. Вітання. Є про що говорити. Непроста була ця кампанія. Кампанія запекла, так, і маємо результати, які маємо. Львів'яни не показали рішучих змін, так, захотіли законсервувати те, що є у Львові. Давайте поміркуємо, як буде розвиватися місто після цих мерських виборів, ну і чому, власне, такі результати, як є. Тут зразу дуже багато питань, і важко відповісти однозначно, тому що була неоднозначна виборча кампанія, неоднозначна ситуація, в якій ми знаходимося. Ну, почнемо з того, що вже немає міста Львова, є ОТГ, і ми про це вже говорили, а це зовсім інший формат. Незважаючи на те, що місто Львів є центральне, так би мовити, і воно приєднало до себе начебто територію, але воно їх приєднало нелогічно. Тобто не так, як це було передбачено містобудівною документацією раніше. І в результаті в нас Сокільники, які є, по суті, Львовом, це вже не Львів, а десь там Зашків, Заруці, села, про які не кожен львів'янин знає, це вже так, якби львівське ОТГ. Тобто ми сьогодні маємо голову ОТГ. Правила гри в ОТГ не сформовані. Я чув виступ буквально вчора мера Винник Володимира Курта, який каже, немає механізмів, не передбачено законодавчим, а як має відбутися цей перехід? Ну, адже в Винниках сьогодні міська рада, певні процедури, так, депутати, виконком, а тепер не буде. Має бути представник, якого призначить мер Львова. Якби староста, як це буде працювати? Куди дінуться ті люди? Якому вони будуть статусі? Як їх переведуть, не переведуть, скоротять, не скоротять? Як будуть відбуватися процедури з комунальним майном? Тобто немає цього, розумієте? Це є дуже велика проблема, і цю проблему треба буде вирішувати. Власне, чому зараз є небезпека? Бо чинний мер продемонстрував нездатність вирішувати системні стратегічні проблеми. Він піарник. Тобто геніальний піарник, він це продемонстрував чергово на цих виборах. Але вирішувати системно підходити він не вміє. І навіть на сьогодні я на 100% впевнений, що він не готовий дати відповіді, як це має працювати. Він зараз це доручить, вони щось там придумують, заступники у нього, багато у нього заступників, як в мера Москви Собянина, це все отримується там 1800 працівників міськради за кошти львівської громади. А результату для кожного львів'яна, зокрема, немає. Є медійна картинка, і львів'яни проголосували за ту медійну картинку, за той медійний Львів, який начебто гарний, який начебто такий успішний, європейський і так далі. Ні, це фасад. За фасадом є зовсім інші речі. Ті, на які треба просто поглянути. Ну, якщо людина не хоче їх бачити, не хоче поглянути, ну, то вона з ними рано чи пізно зіткнеться в реалії, в реальному житті, як ми сьогодні стикнулися всі з тими заторами в місті і з тими проблемами, які там інші, яких там, скажімо, є дрібнішими, ну, бо це, мабуть, основна сьогодні. Отаке. Ну, якщо поміркувати так трошки ширше, так, давайте подумаємо, сама філософія влади. Бажано владу змінювати. Для того є демократичні вибори, і ми розуміємо, що в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, владу змінюють. Навіть для того, щоб не законсервувати одного політика на багато-багато років. Така тенденція до постійного продовження бути так чиновником на одному і тому самому місці, ну, вона тягнеться ще з радянських часів. А Львів тут показує такий консерватизм. Так? Все ж таки 15 років – це дуже багато, а зараз буде ще 5. І Андрій Садовий поб'є власний рекорд і рекорд інших мерів в Україні і буде 20 років міським головою. Зле це чи добре? Ви сказали, якщо буде, ви на початку сказали. Це гарна така обмовка, якщо буде. Тому що не факт, що він добуде до кінця каденції. Львів зараз перед великими проблемами. Вже ті проблеми є. Вони не просто у Львові, вони загалом є в цілому світі. Так, пандемія і наслідки економічні, які можуть бути значно гіршими, ніж сама пандемія в результаті. От, і Львів жодним чином не готовий до цього взагалі. І навіть про це не думає. Що стосується там довго на одному місці чи недовго? Є випадки, коли людина довго на одному місці, це не найгірше. Якщо ця людина демонструє поступ, якщо ця людина демонструє стратегію. В нас у Львові нема жодної стратегії. Я думаю, що зараз багато хто скаже, да ні, в нас є такі. Я на відміну від, напевно, 99% людей, які можуть говорити про цю стратегію, я їх прочитав.
Не всі, звичайно, бо прочитати 115 стратегічних документів, які у нас записано, це просто на це не вистачить терпіння. Але я достатньо уважно вивчив. І я абсолютно чітко стверджую, у Львові є видимість стратеготворення, удавне стратеготворення. І таким чином інформаційний шум, який продукується за кошти львів'ян, тим же самим львів'янам, і, значить, якщо просто казати, лукшина на вуха, яка вішається, то це є оцей інформаційний шум, який створює видимість, що у Львові щось відбувається грандіозне. Нам же ж транслюють картинку. Гарна площа Ринок. Та питань нема, гарна, прекрасно. Тільки до чого тут мер, до чого цей, коли навіть на площі Ринок є облуплені фасади. Я не кажу, чи десь вийти далі, а зайти в подвір'я. Розумієте? Тобто немає системного підходу. Є картинка, тобто є медійний образ, є лаштунки, є Потьомкінське село. Але рано чи пізно реальність нас дожене. От вона сьогодні нас догнала заторами. Вона нас може, не дай Бог, нас догнати техногенною катастрофою. Вона нас наздоганяє поганою екологією, про що ми навіть не знаємо. Тому що у нас екологія, як і державна будінспекція, підпорядковується міській раді. І ми насправді не маємо реальної картини. Ми здогадуємося, що погано. Ми відчуваємо, що люди нездорові, люди хворіють, там є проблеми, але ми не знаємо чому. А якщо розібратися, так ми бачимо, що це є наслідком, зокрема, тих процесів, які відбуваються у Львові. Затор – це вихлопні гази. Їх більша концентрація це дуже негативний вплив. Як дослідили в Королівському цьому університеті чи коледжі лондонському, вплив навіть на вагітних жінок, навіть на плід в утробі матері. Настільки це негативний вплив. Дисперсна пилюка, яка від тої маси забудови, яка відбувається, це теж вплив на наші легені, воно проникає більше, ніж той коронавірус, через всі маски, через все, що завгодно, але ми ж не ходимо в них, не захищаємося вдома, а ми тим всім дихаємо. Тобто, ну, і тут ніби добре будується, розумієте, добре, коли правильно. То, що правильно, є передбачено в генеральному плані. Ну, а тільки от недавно почали говорити про генеральний план. А чому депутати жодного разу не підняли це питання на сесії? Чому? Ну, тобто, зразу якісь нехороші такі... Це дорожня карта розвитку міста. Ми маємо розуміти. Так, ми ж повинні розуміти, ми рухаємося туди чи ні. Може, це поганий генеральний план. Може, даремно ним хвалився Андрій Іванович Садовий, коли його прийняли. Може, даремно йому дали державну премію Україні в галузі архітектури. Може, дійсно він поганий. Але навіть його треба дотримуватися. Навіть його треба по закону, так, бо закони треба дотримуватися. Їх можна критикувати, їх можна змінювати, але потрібно дотримуватись, коли вони діють. У нас не дотримуються. І ще ніхто навіть не аналізує, куди ми рухаємося. А що буде внаслідок того? Внаслідок того я люблю наводити вже останнім часом приклад, проаналізував забудову по вулиці Стрийській. 2,6 кілометра. На відтинку 2,6 кілометра навколо вулиці Стрийської видано містобудівних умов та обмежень, видано львівським виконком, який очолює Андрій Іванович, де його всі довірені люди, на 15 тисяч мешканців приблизно і 15 тисяч працівників працюючих. Якщо тільки взяти нормативне забезпечення тих мешканців зеленими насадженнями загального користування, це і півстрийського парку. А я вже не кажу про той дефіцит зелених насаджень загального користування, який в нас існує у Львові. І ну, подумаєш, які зелені насадження. Ні, це наші легені. Це легені наших дітей. Це легені тих, тих людей, які щодня вдихають це повітря, а воно в нас навіть не фіксується. У нас в Україні немає лабораторій, які фіксують дрібнодисперсну пилюку. Тобто ми цього не бачимо, але ми це кожен день дихаємо. І таких прикладів можна насправді наводити багато. І це є системні проблеми міста, які не вирішуються роками, але про які відомо. Які відомо, що мало бути в генплані. От така в нас ситуація. Зелені насадження цікаво. Я читала статтю, де статисти виявили, що населення, яке живе біля лісів, десь там в населених пунктах, в горах, дає справді багато зелених насаджень. Смертність від ковід набагато нижча, ніж в людей великих міст, ніж мешканців великих міст. Легені. Очевидно, більше кисню. Більше кисню, легені чи здоровші. А які у Львові в людей легені можуть бути? Якщо у нас весь Львів в ямі, центральна частина. Крім того, що там скупчується, в нас є явище температурної інверсії, коли шкідливі викиди, вихлопні гази, вони не скупчуються при землі. Ну, це характерне для Львова явище, ну, десь все відомо, загальновідомий факт. І колись, ще за радянських часів, не забудовували проспект Чорновола. Ну, тобто обмежена була забудова. Чому? Для того, щоб було природнє провітрювання тих повітряних мас центру, їх, грубо кажучи, видувало. А сьогодні там все забудовано. І проблемний центр став ще більш проблемним. Там і викиди з полтви, які теж ніхто не фіксує. А вони ж є через димоходи будинки, вони теж не провітрюються. І це все цим всім дихають мешканці міста.
А воно ж не прив'язано, воно ж вбиває повільно. Це ж немає такої прямої статистики, взяв там, отруївся, і все, і помер. Так? Але то, що ви кажете, звісно, що так. Людина, коли живе біля зелених насаджень, дихає ними, дихає кисним. Зелені насадження – це єдиний такий, ну, природній абсорбент тих шкідливих викидів вихлопних газів. Ну, то вона здоровша, вона більш відпорна. І в неї здоровші легені, а ми знаємо, що ковід він б'є по легенях, на жаль, найчастіше. Величезна концентрація кисню від лісу, власне, йде. Ви згадали про незаконні забудови, я би хотіла тут зараз трошки ширше поговорити, тому що, ну, це така головна хілесова п'ята всіх цих виборів була, так? Звинувачили одного з кандидатів в тому, що в оточенні в нього забудовники є, які забудували Львів, і вони стали депутатами міської ради, їхні люди стали депутатами міської ради. Андрію Садовому теж закидали відношення до тих самих забудовників, все було настільки переплутано, складно. Ну, говоримо про Козловського, так, говоримо про інших людей, про яких йде мова. От що буде з незаконними забудовами у Львові після виборів? Давайте прогнозуємо. Ну, давайте так. Я от хочу пояснити глядачам. Я з бізнесу, тобто я займався бізнесом 20 років. Досить активно, інтенсивно. Я керував девелоперським проєктом, немаленьким. І я дуже добре знаю, як ці механізми працюють. Механізми погодження, механізми проєктування, погодження документації, там, дозвільні на будівництво і так далі. Місто Львів, як місто, має абсолютно всі важелі впливу на містобудівний процес. Абсолютно всі. Відпочинаючи від генерального плану і закінчуючи будь-якими місцевими нормативними актами, які воно може, як кажуть, придумати і які не будуть суперечити законодавству. Законодавство у нас дуже непогане в містобудівній сфері. Що стосується забудовників? От кажуть, там Григорій Козловський забудовує там, чи інші забудовники. Ніколи забудовник не забудує там, де місто не дасть згоду. Ну, не забудує, тому що їздять вони по комунальних дорогах, вони підключаються до Львівводоканалу, вони скидають каналізацію, вони мають отримати технічні умови. Не, якщо це суперечить містобудівній документації, то він не може це забудовуватися. Я коли жартував, коли з одному забудовнику, коли там вже йшла на ту тему мови, я кажу, може ви Андрія Івановича в ліс вивозили, може йому там пальці, двері ратушами прищемили, що він вам погоджує. Такі методи сміються, 90-х, сміються. Я ж розумію, про що йдеться. Йдеться про гроші, як кажуть поляки, як я даню, що це ходзі і пенєнзи. Так от ходзі і пенєнзи, і це не я зараз тут говорю, це прочитаєте, дуже багато свідчень, дуже багато громадських активістів про це пишуть. Якісь там записки понаходили там по будівництві в центрі, так, де там архітектору на цей... Ну, тобто, чуда не станеться після виборів. Все, як було, так і залишиться, пане Юрій, так? Чуда не станеться, але є інша проблема, тому що чинна міська влада здурила самих забудовників. Вони розпочали, вони пішли великим фронтом. Тобто, ви розумієте, це запущений механізм, бізнес, багато людей. Ті люди зараз не кожен десь поїде в Європу працювати, і там не солодко. А будувати ніде, тому що зараз по мірі заселення житлових будинків ситуація в місті буде погіршуватися, люди перестануть купляти помешкання в тих будинках, перестануть туди заселятися. Мені нещодавно розповідала там ваша колега, журналіст, і їх друзі хотіли перебратися з Києва до Львова. Бо в Києві, ну, вони фрілансери, тобто їм Львів подобається. Вони приїхали раз, другий подивився, ні, каже, ми міняємо шило на мило. Це те саме, ті самі затори, той самий дискомфорт екологічний. Немає сенсу нам перебиратися. Закупівельна спроможність людей буде падати через об'єктивні причини пандемії, коронавірусної кризи в світі економічної. Чим пишається Садовий? От я послухав. В нас росте сектор IT. Яким боком ти до IT? Що місто зробило для IT? Та нічого, це є тренд загальносвітовий. Так от, айтішники будуть втікати з Львова. Тому що це є білі комерції, які потребують комфорту. А коли їм некомфортно, коли вони не мають чим дихати, коли вони не мають чим добратися, вони просто не будуть. Вони і так там більшість податків платять не у Львові. І працюють там як фрілансери, ще там різні схеми. Але це потужний економічний кластер. Тільки для нього треба створити умови. Їх нема. Виробництво, ну, це проблема. Десь якщо воно є, то воно є не завдяки місту, а всупереч. Тому що ми бачимо, як житло, просто ці всі виробничі зони поступово захоплюють. У нас не залишилося резерву територій. Залишився від тих приєднаних нових сіл, які до Львова зараз Розумієте, там теж проблема. То, значить, ті села зараз давайте ми забудуємо. Ну, найбільше мешканці цього і побоювалися, коли йшла мова. Ну, не даремно вони побоювалися, бо це так і буде. Бо буде все одно тиск тих будівельників, того бізнесу. А куди їм діватися? Закрити бізнес? Розпустити людей?
Ну, тобто це є дуже багато проблем. І зараз ті проблеми для того, щоб вирішувати, треба мати загальне розуміння. Його немає. Стратегії немає. Стратегії немає ні в мера, ні в міста загалом. Ну, в мера є стратегія, його приватна політична кар'єра, там це питань нема. Але стратегії міста відсутні. Тому що те, що називають стратегіями, це не витримує жодної критики. Пане Юрію, перейдемо до обіцянок. Так, конкретні кандидати на мерське крісло обіцяли конкретні речі. Чинний мер, який переміг, знову залишається при посаді, обіцяв за 2 роки збудувати такий сміттєпереробний завод, вести електронний квиток і ще багато-багато речей, на які львів'яни вже чекають 15 років його каденції. Та, будемо відверті. Ну от як ви оцінюєте зараз перспективи втілення нарешті цих таких важливих проєктів для Львова? Ну, давайте по фактах. Так? Якщо ми візьмемо електронний квиток, то йому вже виповнилося 10 років. Бо ще компанія «Луїсберг», яка працювала у Львові за кошти, грантові кошти, вона отримала за свою роботу 540 тисяч євро. Вона розробляла транспортну схему міста Львова і, зокрема, електронний квиток. Транспортна схема, львів'яни пам'ятають, оце коло з 2011-2012 рік, коли поміняли всі маршрути, це якраз була ця тема. А електронний квиток ми чуємо далі. Так, ми чули на попередніх виборах, ми чуємо на цих виборах, що він буде. Тепер цей електронний квиток розробляє наша львівська компанія, ті ж самі айтішники, серед яких є члени партії «Самопоміч». Ну, тобто гроші йдуть, знову ж таки, за бюджету Львова, там до нас соратників Андрія Івановича. Ну, зроблять? Ну, добре, може і зроблять. Mm-hmm. Тобто, ну, але ще раз скажу, зробити можна, тільки коли це робиться такий спосіб стільки років, значить воно щось робиться не так. Гірша ситуація зі сміттям, набагато гірша, тому що 1 січня 2006 року офіційно Горбовецьке сміттєзвалище було зачинене, не можна було це. Де продовж 10 років не зроблено нічого, взагалі нічого, аж поки не згинули люди. Ну і на сьогодні на цьому мер ще й умудряється піаритися. Нагадаємо цю історію, тому що були дані про те, що Грибовське сміттєзвалище критично перезавантажене і туди сміття вивозити не можна. Але мер Андрій Садовий поїхав в Грибович і домовлявся з мешканцями, аби ще якийсь час відвозити туди сміття. Так. Пізніше сталося те, що сталося. Сталася трагедія, загинуло троє наших рятувальників. Все це якось зараз забулося? Але... Ну, забулося. Я дивлюся на питомість риторика, яка тиражується з міста до Вогу і ним особисто. Це, що Львів був сміттєвій блокаді. Ну, поміняли акценти, так, на блокаду. А як може бути Львів не сміттєвій блокаді? Ніхто ж не готував полігонів, щоб возити ці тонни сміття. Це тисячі, сотні тисяч тонн сміття. Куди їх треба було возити? Да, це сталася така ситуація. Ніхто не хоче та сміття, тому що у кожного нас є ця проблема по Україні. І тут, коли це сталося, то сталося. Тому називати сміттєвою блокадою, коли причина цієї блокади, первинна причина в тому, що мер нічого не зробив, ну це якось, я навіть не знаю, я не розумію тих людей, які от взагалі це говорять і які в це вірять. Ну, я це теж не розумію, тому що коли львів'яни говорять, що зараз у Львові немає сміттєвої блокади, немає сміття, вони мають розуміти, що це сміття вивозять десь по селах, людям під вікна висипають. Ну, і це відверто воно далі мандрує всією Україною. Так. Абсолютно. Господарці міста пізніше нам малюють екологічну стратегію Львова. Але яка може бути екологічна стратегія, коли ми своє сміття іншим людям під нема стратегії. Стратегія – це коли є моніторинг того документу, який називається стратегією, коли є реальні показники і коли є звіт по досягненню певних показників і моніторинг. Наприклад, цього немає взагалі у Львові. Проаналізуйте будь-яку стратегію. От я пропоную самостійно відкрити будь-яку стратегію. На сайті міської ради я ставлю пляшку віскі тому, хто знайде звіт про її виконання. Будь-якої з тих сотень стратегій. Що заважало збудувати завод за 15 років? У мене таке примітивне питання, але воно... Ну, як мені дзвонить товар з Києва, я кажу, що особисто розмовляю з інвестором, який сказав, я не можу задовільнити апетити вашого мера. Ну, що забороняє? Ну, от, мабуть, правду кажуть, раз аж надто багато людей про це говорять, про такі факти. Пане Юрію, я вам дякую за цю програму, за це цікаве інтерв'ю. Справді, маємо про що міркувати зараз після цих вже таких найперших результатів виборів, ще по екзитпулах, підрахунок триває, ну, але... Все ж вже розуміємо, як буде розвиватися місто далі, та і чи буде. Ще раз вам вдячна. Юрій Ситник, співзасновник громадської організації «Великий Львів», гість нашої студії. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.